У Домі печалі в Тернополі прощаються з бійцем Ярославом Пелихатим. Він загинув 4 квітня при виконанні бойового завдання у Харківській області. Чоловік був стрільцем-помічником мотопіхотної роти. Йому було 43 роки. Далі процесія вирушає до Алеї Героїв на Миколинецькому кладовищі. Він, так як і ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів, відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому та розбудовувати Україну. Займатися улюбленою справою і жити щасливо. Але 4 квітня 2024 року вірний військовій присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням і забезпечення оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в районі населеного пункту Вільшанка Куп'янського району Харківської області, загинув. За нашу батьківщину. Вічна пам'ять. У Ярослава Пелихатого лишились дружина і донька. Діана Качуровська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.